Надзвичайні ліки ліквідували два снаряди часів Другої світової. Рух габаритному транспорту заборонено центром Кропивницького, і олександрійські каратистки презентують Україну на змаганнях у Європі. Вечір добрий. Про це не тільки розкажемо сьогодні. СІБІН. Знешкодили снаряди. Піротехніка обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій знищили два вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Їх знайшли у Кропивницькому районі. Артснаряд калібру 82 мм неподалік села Володимирівка, снаряд калібру 76 мм поблизу дачного кооперативу «Аграрник». Обидва боєприпаси піротехніки знищили на спеціалізованому підривному майданчику. Порядок у землекористуванні. Підприємці Кропивницького нарікають на нові суми податку за користування землею. Каже, цього року ставка зросла втричі. У Держгеокадастрі пояснюють, новий коефіцієнт призначили тим підприємцям, які не внесли відомості про призначення землі до єдиної бази. Деталі в наступному сюжеті. Другий кадастр ровним счетом в 18-му году він знав, що у мене виробничі потужності розміщені, а тепер пишет статус землі невизначений. Почему он вдруг стал невызначенный? Вы мне все коэффициенты повысили. Я не понимаю, на каком основании вы этих 46 соток земли под цехами оцінили в 10 мільйонів. Підприємець Людмила Шубіна обурюється сумі податку, яку має сплатити за користування землею уже з цього року. У таку ж ситуацію потрапили й інші роботодавці. Ставка зросла втричі. Про новий коефіцієнт, який характеризує функціональне використання земельної ділянки, дізналися після того, як отримали витяги із кадастру. І коли ми пішли, інші підприємства отримали странні витяги, де ми вже повинні були платити почти в 3 рази більше. Ми почали дивитися цей витяг і вияснили, що тут є такий коефіцієнт КФ, це функціональне використання землі, який там назначається від 1 до 3, в залежності від якої землі. Якщо це земля промисловості, то це буде коефіцієнт 1,2, якщо там земля жилої застройки, то це буде там другий коефіцієнт і так далі. Але коефіцієнт 3 взагалі нігде немає. Ще торік урядовці прийняли нові ставки. Коефіцієнт 3 застосовують для землекористувачів, які не внесли відомості до Держкадастру, пояснює начальник юридичного відділу міськради Марина Смаглюк. Підприємці мали на уточнення півроку. Таку інформацію ми розмістили на своєму сайті і запропонували, проінформували суб'єктів господарювання, щоб вони привели у відповідність з метою недопущення в наступному бюджетному році таких, от, скажімо так, санкцій, да, застосування коефіцієнту 3. І дійсно він найвеликий, тому що в середньому по місті, Олександр Володимирович, у нас 1,7, правильно? 1,79. Коефіцієнт, який застосовується до ЗОВ. Землекористувачі платитимуть більше податку на землю, поки їхні земельні ділянки не з'являться на публічній кадастровій карті. Ви можете написати заяву до Державного кадастрового реєстратора. З заявою вони зразу вносять відомості. В чому тоді питання і пропозиція? Можливо, от зараз після нашої наради спілка роботодавців, можливо, там і міська рада звертається до Міністерства аграрної політики про відтермінування, наприклад, свого наказу до кінця цього року, який є поточний рік 19-й. Таким чином ми позбавляємося коефіцієнта, тому 3, якщо держава піде на зустріч з коефіцієнтом 3. Але ж це не стосується нормативно-грошової оцінки. Аби розібратися в ситуації, роботодавці, представники Держгеокадастру та міської влади взяли перерву і створили робочу групу. Наступну зустріч планують провести у середу. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Децентралізація. Громади Кіровоградщини просять завершити адміністративно-територіальну реформу. І з таким зверненням виступив голова новоукраїнської громади Олександр Корінний під час Ради регіонального розвитку за участі президента Петра Порошенка. Зокрема, громади просять прийняти необхідні зміни до Конституції і затвердити незворотність адміністративно-територіальної реформи. Офіційне звернення Олександр Корінний передав президентові України. Пояснив, реформа вже згуртувала більше 800 креативних громад, які демонструють успіх, а вже за кілька років вони будуть доводити, що саме в децентралізації перспектива розвитку. Коли сьогодні ми говоримо про десятки дитячих садків, амбулаторій, телемедицину, як про факт, який... Але мріяли. Да. Да. Про факт, який виконаний, це проста відповідь на те, що таке децентралізація, навіщо вона потрібна. І я повністю підтримую Геннадія Юрійовича, що вона не тільки зшила країну, вона врятувала країну. Коли я започаткував у 2014 році децентралізацію, всі мене питали, пане ж президент, ну це ж буде точно добровольно. Ви ж нікого, пам'ятаєш, ви ж нікого не будете примусувати об'єднуватись.
Я сказав, ні, буде добровольно. От сьогодні я кажу, з 19-го року добровольність закінчується. Профілактика сказу. 153 випадки захворювання на сказ зареєстрували торік в Олександрії. Фахівці Держпродспоживслужби б'ють на сполох і закликають обов'язково щеплювати домашніх тварин. Спеціалісти пояснюють, сказ шириться через ріст популяції хижаків. Відтак попереджають, для людини смертельним може бути не тільки укус, а й контакт із зараженою твариною. Тому закликають щеплювати домашніх тварин раз на рік. Безкоштовні вакцини є у всіх підрозділах Державної лікарні ветеринарної медицини в області. Якщо по районах, то ми, на жаль, зайняли третє місце. Перше – Кіровоградський район, 22 випадки. Друге – Знам'янський район, 20 випадків. Третє – Олександрійський район, 14 випадків. Новоукраїнському – 11, Долинському – 10 випадків. Це так, першу п'ятірку назвав, де багато випадків сказу. При покусах або коли слина скаженої тварини попадає на слизисту оболочку ока або на ушкоджену шкіру. Вірус йде не по крові, він йде по нейронах, досягає головного мозку, центральної нервової системи. Проїзд заборонений. Відтепер рух великогабаритного транспорту центром Кропивницького під забороною. 26 відповідних дорожніх знаків встановили на всіх в'їздах до міста. Вантажівкам дозволено заїжджати до місць призначення лише з об'їзної дороги. В такий спосіб міська влада має намір продовжити життя дорожнього покриття. Як ставляться до нововведення водії, з'ясовувала Алла Зейферт. Водій вантажівки Сергій Кондратів приїхав до Кропивницького за товаром із Одеської області. Знаки, що забороняють в'їзд великоваговикам, бачив. Запевняє, його фура ніколи не перевантажена, а щоб заїхати з об'їзної, потрібно робити великий гак. Бачив знак, що поставили тут, дуже негативно до цього відносюсь, і це буде реакція всіх водіїв, які з тої сторони заїжджають. Об'їжджають кром міста. І заїжджати непонятно, ще відкуди заїжджати. Підприємства такі ось у центрі міста, вважай. Як сюди добратися? Кратчайшим путем добирається взагалі. До 40 тонн дозволяється, ну 39,5 плюс-мінус там 200-300 кілограм. Перевал грузу ми не возимо. Маю тут 4 відсіки, то я один не возю, не грузю вірніше. Заборона проїзду фурам основними вулицями обласного центру – ініціатива міського голови Андрія Райковича. Вважає, великоваговий транспорт руйнує дорожню інфраструктуру. Днями на в'їздах у Кропивницький встановили 26 відповідних дорожніх знаків. Обмеження руху дійсно так є для того, щоб наші дороги залишались в гарному стані і не руйнувались в подальшому. Але водіям не потрібно хвилюватись. Вони на кожному підприємстві, куди доставляють груз, повинні знати оптимальний маршрут і рухатися саме тим маршрутом, яким запропоновано. Відтепер вантажівкам дозволений в'їзд до обласного центру лише з об'їзних шляхів. Про схеми водіїв інформуватимуть на підприємствах, які надають чи користуються транспортними послугами великого ваговиків. Станом на сьогодні призначено на понеділок проведення комісії з безпеки руху. Під час роботи цієї комісії буде визначено оптимально можливі маршрути відповідно до тих територій, до яких треба дістатись тому чи іншому вантажу. Прийнята схема руху і вона буде запропонована кожному підприємству для врахування при організації логістики для здійснення торгівельної або виробничої роботи. Ці схеми будуть передбачати максимально оптимальне використання дорожнього полотна для того, щоб великовантажний транспорт не руйнував міські дороги. У поліції розповіли, кому та в яких випадках відповідно до правил дорожнього руху дозволено в'їзд під знак «Рух вантажних автомобілів заборонено». Знак 3.3. Рух вантажним автомобілем заборонено рухатися вантажним автомобілем в зону дії знаку з вагою більше 3,5 тонн. Проте дія знаку не поширюється на транспортні засоби, які обслуговують громадян, які знаходяться в зоні дії цього знаку. Також громадянам, які там проживають, при собі водії повинні мати посвідчення, при собі водії повинні мати документ, який підтверджує те, що він або працює, або обслуговує підприємство в зазначеній зоні. Рух транзитним транспортним засобом заборонено. Водії вантажівок, які порушать правила дорожнього руху, штрафуватимуть. Алла Зейферт, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.
століття. Сьогодні обласний орган державної реєстрації актів цивільного стану відзначає віковий ювілей. Святкували в театрі імені Кропивницького. На захід запросили працівників РАДСів з усієї Кіровоградщини. Їх вітали обласні та міські посадовці. Очільник юстиції регіону Вадим Гуцул відзвітував про зроблене. В Кропивницькому створили пілотний проект із вручень свідоцтв про народження дитини у пологових та оформлення шлюбу за добу. В планах відкрити 3 сервісних центри Open Space в Олександрії, Олександрівці та Малівисті. Я дуже дякую за те, що даруєте якомога більше людям щастя. Звісно, що на цьому наша робота з вами не закінчується, і попереду дуже багато ще праці. І наші керівники ДРАЦ знають, наскільки ми кожен з ними спільно вкладаємо не тільки в ту роботу по реєстрації актів цивільного стану, а й, наприклад, у господарські питання, про які ніхто ніколи не бачить. Ми з вами напрацьовуємо в цьому році і введемо в експлуатацію оновлені приміщення ДРАЦ в 5 відділах. Ми презентуємо нашим громадам це і нашій області, покажемо, наскільки це нам вдасться. Крім того, ми плануємо з вами ввести 3 сервісних центри оновленого типу Open Space в Олександрії, Олександрівці та Малівисті. Кропивницька і Кіровоградська область – приклад для інших у питаннях децентралізації, розвитку медичного та освітнього простору. На цьому під час робочої поїздки в обласний центр наголосив президент України Петро Порошенко. Нагадаю, вчора в Кропивницькому спочатку відбулося засідання Ради регіонального розвитку за участю очільника держави, потім Петро Порошенко провів зустріч із жителями Олександрії та обласного центру. Зустрітися із президентом в Кропивницькому на площі Героїв Майдану прийшло близько 3 тисяч містян. Президент заявив, Кіровоградщина має усі перспективи отримати якісне залізничне сполучення і міжнародний аеропорт, а також розвинену інфраструктуру. Що получить Кропивницький і область? Агрологістичний центр і великі обсяги переробки продукції, яка виробляється в області. Получить розвинути залізничне сполучення. Получить, і я це стверджую напевно, міжнародний аеропорт. Получить розвинутий громадський транспорт, який пан Андрій почав зараз втілювати в життя. Получить наукові інвестиційні парки. На території міста розташовані підприємства, які є флагманами індустрії, флагманами машинобудування, флагманами харчової переробної промисловості. Ми пропагуємо наш вітчизняний товар далеко за межами нашої держави. І все це завдяки вам, шановні містяни, завдяки вашій наполегливій праці. Це головні наші критерії, це головні наші маркери. Я глибоко переконаний, що всі ми разом досягнемо найвищої мети. Арт-квілт. Відома кропивницька майстриня Людмила Кривенко поділилася секретами створення картин із тканини з вихованцями художньої школи. Зустріч влаштували в музеї імені Осьмьоркіна. В Україні лише 2 майстринь пишуть картини в техніці арт-квілту. Як саме створюються клаптикові шедеври, з'ясовували журналісти CBN. За это время, что была эта вся история пэтчворка, существовало очень много, и сейчас до сих пор разрабатывается масса техник пэтчворковских, лоскутного шитья. Они имеют самые разные названия. Познайомитися з клаптиковим живописом прийшли понад 30 учнів художньої школи. Людмила Кривенко розповідає їм про печворк, історію його походження, види технік клаптикового шиття та розкриває власні секрети. Для мене основне – це цвіт. Ткань не має значення, яка вона буде по качеству. Це може бути, звісно, краще всього працювати з хлопчатобумажними ситцевими тканями. Чому? Тому що вони не сиплються. Арт-квілтом майстриня займається 10 років. За цей час вона створила понад 2 сотні картин. Її твори виставляються на відомих міжнародних вернісажах.
а персональні виставки в багатьох містах України. Живе спілкування з автором творів, можливість на хвилинку дізнатися всю цю лабораторію, як створюються ці шедеври, мабуть, це найголовніше і унікальне, що можна скористатися і пізнати дуже багато. Вихованцям школи майстриня показала 20 своїх робіт. Ця така творча жінка ділиться всіми секретами своєї майстерності, розповіла буквально свій творчий шлях, розповіла такі нюанси, деталі в роботі, ну які, я вам скажу, не кожний майстер і видасть, і поділиться, тим паче, що з дітьми. Мені дуже подобалась ця виставка, вона така дуже ярка, красива, красочна. Особливо мені подобалась дуже робота «Летній пейзаж». Така техніка дуже цікава для мене. Я б хотіла спробувати так робити, але це дуже складно. Людмила Кривенко каже, навчитися шити можна, а от творити – ні. Тут працює вже воображення, тут працює вдохновення художника. Но я одновременно говорю, никогда не надо бояться творить, потому что человек, который вот хочет донести красоту до людей, и в душе, если у него живет красота, то он должен пробовать. Виставка майстрині проходить у художньо-меморіальному музеї в рамках презентації творів претендентів на здобуття цьогорічної обласної премії імені Якова Павученка. Переможців визначать 21 березня. Наталка Маринець, Лара Гуріна, Катерина Савінова. Телевізійні новини CBN. Шанс на Європу. 5 олександрійських спортсменок клубу «Спарта-17» в складі збірної України поїдуть на чемпіонат Європи з карате. Місце у збірній забезпечили перемогами на чемпіонаті України з кіокушинкай карате. Відбіркові змагання відбулися в Одесі. Спортсменки з Олександрії вибороли 2 срібні та 3 золоті медалі. На чемпіонаті України Олександрію представляло 11 спортсменів клубу «Спарта-17». Завоювали нагороди цього разу лише дівчата. Серед них – Даша Лагно. Для спортсменки це 4-та золота медаль чемпіонату України. Для перемоги довелося здолати 4 досвідчених суперниць. Фінальний поєдинок я вже виходила з таким настроєм, наснагою, щоб перемогти, стати чемпіонкою. Коли я перемогла, це були незабутні враження, це великі емоції. І перше, що я зробила, це обійняла сестру. Олександра Ліонова на чемпіонаті України мала вдвічі менше суперниць. Але боротьба від того була не менш складною. До того ж, олександрійка зовсім не мала часу на відпочинок перед фінальним боєм. Це був складніший бій, ніж перший, тому що він був фінальний. Вирішувалося, хто поїде на Європу. Дівчинка була нижче на 2 голови за мене. Видно було, що вона хотіла перемогти, але я не втрачала надії і не хотіла підводити тренера, і виграла її. Третє золото Олександрії принесла 4-разова чемпіонка Європи Світлана Лагно. Друге місце здобули Дмитренко Даніела та М'якушко Назарія. Усі вони зараз активно готуються до чемпіонатів Європи. Будемо готуватися в кілька етапів. Зараз чемпіонат буде Кубок княгині Ольги. Це 3 марта ми поїдемо. От, потім там перший чемпіонат по фулл-контакт карате в Ізраїлі буде. Возможно, наши спортсмены тоже будут там принимать участие. Вот. И так несколько этапов, только одним соревнованием, потом делаем выводы, исправляем ошибки. Самое главное спортсменам – это стараться не пропускать тренировки и стабильно заниматься. Каратистки мають на підготовку близько 2 місяців. Перший чемпіонат Європи з карате відбудеться у квітні. Ірина Гайдук, Максим Мочинаш, телевізійні новини CBN. Таким був випуск цього разу. Ми вже працюємо, аби вам з нами було цікаво. Побачимося на CBN. Хороших вихідних!